7 січня українські православні та греко-католики відзначають одне з найбільш шанованих свят – Різдво Христове. До Свято-Троїцького собору зранку на службу приходять цілими родинами. Подружжя Ірини та Івана з маленькою донечкою Аріадною, попри лютий мороз, приїхали з Києва. В сім'ї ще четверо братів та сестер. І всі вони щороку на Різдво зустрічаються за святковим столом у батьківському домі. У нас 5 дітей, і завжди старші приїжджали теж. Ну, зараз ми от наймладші, теж підтримуємо традиції. Міра просили людям, і собі теж, да. І собі в сім'ях наших. У всіх храмах країни сьогодні правлять святкові різдвяні літургії. Згідно з Євангелієм, Ісус Христос народився в місті Віфлеємі у сім'ї Теслі Йосипа з Назарету і його нареченої Марії. Родина була вимушена переночувати в печері, що використовувалась як хлів для укриття худоби від негоди. Під час народження Христа над печерою зійшла Віфлеємська зірка. Першими прийшли поклонитися Христу пастухи, яким про цю подію сповістив Янгол. Згодом волхви принесли свої дари. Сьогодні читалося Євангеліє про те, що принесли дари. Волхви – золото, ліван і смірно. А що ми можемо принести Богові, бо младенцю? Ми теж можемо принести золото віри, ліван молитви і смірне – це добра справа. І тоді і ми уподобимося волхвам і можемо поклонитися з чистим серцем Богомладенцю в яслях Христу, і наслідувати вічне життя. Будучи Богом, Ісус Христос спустився на землю, аби забрати гріхи всього світу. Тому віряни сьогодні особливо просять спасіння і прощення у Господа та дякують йому. Що можна просити у Господа? Тільки спасіння. Тому що грішники живемо, каємося мало, віримо мало. І в такі дні ми просто обов'язані приходити до Бога, просити у нього допомоги, каятися і отримати радість. Ви спросили, що в мене в душі? Велика радість. Когда держишь пост и ждешь этот день с трепетом, с любовью, и понимаете, я сегодня вообще не знаю, у меня такой душевный подъем радости и счастья, потому что я сегодня пришел в храм с детьми, с родными, с близкими, с друзьями. Понимаете, ну що ще нужно для щастя? Дякувала Бога за все, що він дає нам, за терпіння, за любов, за віру. За все найкраще, за краще майбутнє. Святкуванню Різдва передував 40-денний піст, а вже з 7 січня віруючим дозволяється вживати скоромну їжу. 2 тижні після Різдва до 19 січня – це період святок. В ці дні священнослужителі закликають вірян займатися благочестивими справами.